Горілка та сварка довели до криміналу. У Житомирі розпивання алкоголю двома чоловіками завершилось вбивством одного з них. Тіло загиблого знайшли у під'їзді жителі багатоповерхівки. Підозри впали на 65-річного мешканця будинку, який неодноразово раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення злочинів. Часто розпивав спиртні напої та водив до квартири товаришів по чарці. Під час одного такого застілля 59-річний житель сусіднього будинку отримав несумісні з життям травми голови. Знаряддя вбивства вилучили у квартирі зловмисника. Чоловікові загрожує ув'язнення терміном до 15 років. Під час останнього навідування вони розпили спиртні напої, виникла суперечка, в ході якої затриманий наніс нашому покійному тілесні ушкодження. Затриманий чоловік, вже підозрюваний у вбивстві, після скоєння витягнув його на сходинку майданчику і тіло покинув.